З нагоди світлого праздника Воскресіння Христового хочу звернутися до наших воїнів і до цілого українського народу. Власне, свято Великдень, свято Пасхи вчить нас, що Христос приходить з неочікуваною перемогою тоді, коли вже на людську надію не було жодного сподівання. І ми сьогодні сподіваємося, що Бог є з нами. Як говорили наші попередники, воїни Української повстанської армії, Христос воскрес, воскресна Україна. І ми в це віримо і йдемо впевненими кроками до нашої перемоги. З Богом! Христос воскрес! Дорогі наші воїни, побратими, напередодні світлого праздника Воскресіння Христового хочемо вас привітати і подякувати вам за вашу службу. Пам'ятайте, що після важкої хресної дороги, після Страсного тижня буде світлий праздник Воскресіння Христового. Пам'ятайте, що з вами весь наш український народ. Дякуємо за службу. Христос воскрес! Дорогі наші воїни, вітаємо вас зі святом Воскресіння Христового. У ці дні багато хто говорить про Воскресіння, як про надію, і насправді так є. Але сьогодні хочемо подякувати вам за те, що ви є прикладом цієї надії. Та надія, яка у дії, не в словах, не просто в гарних розмовах, але в конкретній дії. Важкі інколи, але знайте, що весь наш народ разом з вами. Ми вдячні вам за ваше служіння і усіма силами стараємося полегшити вашу службу. Хай Господь у всьому нам допомагає і вас благословить. Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі наші захисники і захисниці, вітаємо вас зі світлим воскресним праздником нашим Воскресіння Христового. Нехай Христос, який переміг зло, допоможе нам перемогти нашого ворога. А в ваших душах, ваших сім'ях, родинах нехай засяє оце тепло Воскресіння Христового. Любимо вас, дякуємо вас і пишаємося нашими героями. Христос воскрес! Вітаю наших воїнів тероборони, які в такий тяжкий час, скрутний для країни, стали добровільно, полишивши свої домівки, своїх рідних, пішли на захист своєї країни. Дякую вам і низький вам уклін. Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі побратими, ті, що завжди перші, воїни десантно-штурмових військ, вітаємо вас всіх із світлим праздником Христового Воскресіння. Христос переміг і ми переможемо. Слава Україні! Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Щиро вітаю всіх сімей загиблих наших героїв з Пасхою, з Христовим Воскресінням. І в цей такий світлий, радісний час, який святкуємо, хочу побажати, щоб Христос, який воскрес, найперше зцілив ваші рани, особливо тих втрат, які вже не повернути, і щоб давав сили надальше жити, творити добро і йти разом до перемоги, на яку всі очікуємо і якої всі просимо воскреслого Христа і над тим всім працюємо. Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі наші поранені побратими та посестри, ранами Христовими бажаємо вам зцілення, скорого одужання. Бажаємо пережити ці пасхальні дні в надії і в вірі, що перемога наближається. Хай Бог благословить вас і скріпить вас, також всіх, хто коло вас трудиться, працює, лікує, допомагає. Христос воскрес! Христос воскрес! З великою воскреслою радістю хочу сьогодні привітати всі сім'ї наших військових, які чекають своїх героїв з війни. Насправді, сьогоднішнє свято, воно особливе, бо це є знаком перемоги. Перемоги добра над злом, перемоги правди над неправдою, перемоги любові над лютою ненавистю. Нехай Господь благословить всіх вас, нехай за руку до ваших домівок приведе ваших рідних і близьких, і щоб це свято Воскресіння наповнило радістю і вас, і ваші родини. Христос воскрес! Слава Христу! Христос воскрес! Дорогі воїни, вітаю вас з святом Христового Воскресіння. Це цей перехід від життя до смерті, який Христос дарував усім нам, хоче нам показати, що усі ми покликані до життя, життя з Богом. А життя з Богом – це є велика радість, якою бажаю усім відчути в часі цього великого свята Христового Воскресіння. Дякую. Христос воскрес! Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі побратими, найчарівніші посестри, котрі захищаєте нашу державу тут на цих районах із нашого прекрасного Закарпаття. Хочу всіх вас привітати цим величним і торжественним святом Воскресіння Христового. І пам'ятаєте, був один такий момент під час Воскресіння Христового, коли воскрес Ісус Христос,
воїни самої сильної армії світу Римської імперії з великим страхом тікали. І я хочу вам побажати, щоб дійсно у вас був той воскреслий дух Ісуса Христа, що коли наші вороги побачать вас на передових лініях, вони з великим позором, з великою ганьбою кидали свою зброю і тікали від нас. Всім вам бажаю радісного Воскресіння Христового. Хай Господь вас благословляє, ваші родини. Всього вам найкращого. Побачимося вдома на Закарпатті. Христос воскрес! Воістину воскрес! Христос воскрес! Дорогі військовослужбовці, коли ми запитаємо дітей, що таке Пасха, то багато діточок скаже, що Пасха – це коли ми несемо до церкви освячувати писанки, крашенки, ковбаски. І коли таке чуєш, то стає сумно, тому що насправді Пасха – це є свято Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Свято, коли Ісус Христос віддав своє життя за всіх нас. Свято, коли Ісус помирає страшною смертю на хресті заради нашого спасіння. І Пасха – це свято, де Ісус перемагає гріх, перемагає смерть, перемагає темряву. Тому щиро вас вітаю із святом Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа і побажаю вам усім миру, Божого благословіння і дякую нашим воїнам за те, що тримають небо над Україною. Христос воскрес! Воістину воскрес! Від імені всіх наших військових капеланів хочемо привітати всіх вас із світлим святом Христового Воскресіння. Христове Воскресіння – це свято, яке дарує нам надію. Надію на те, що життя продовжується навіть тоді, коли ми бачимо смерть. Надію на те, що тоді, коли наші руки опускаються, нам потрібно підняти їх догори для того, щоб продовжувати йти нашою дорогою до свободи. Коли поглянемо на тексти Святого Письма, Богом вибраний нарід рухався дорогою до свободи з дуже великими викликами і випробуваннями. Найбільшим тим викликом було те, що потрібно було вирватися з цього рабства. І тоді, коли Червоне море розступилося, а лютий фараон зі своїм військом гнав для того, щоб винищити і погубити Богом вибраний народ, Господь заступився, Господь захистив і Господь відкрив нові мрії і нові горизонти. Нехай сьогодні, в цей час світлого Христового Воскресіння, ми всі отримаємо нову силу продовжувати йти до нашої мети. А наша мета – це перемога. Перемога життя над смертю, перемога світла над темрявою, перемога добра над злом. Христос воскрес! Воістину воскрес!